З 26 по 29 березня в Хмельницькому проходив чемпіонат України серед дорослих, на якому більше 300 спортсменів з різних куточків України змагалися за звання кращих кікбоксерів країни. В місті Роденське цей вид спорту культивується вже близько 20 років. На цьому важливому змаганні місто представляла молода команда з 13 вихованців тренерів Сергія Гуголенко і Андрія Охотника. Під час підготовки до змагань спортсменам були створені комфортні умови. Большая часть наших спортсменов являются работниками шахты Краснолиманской. И тренировочный процесс, и подготовительный перед соревнованиями, было им сделано освобождение на несколько недель. И на базе нашего зала мы готовились к соревнованиям этим. Значну допомогу в цьому надає вугільна компанія «Краснолиманська». Ось і поїздка на чемпіонат стала можливою завдяки фінансовій підтримці її керівництва. Шахта взяла на себе і оплату внесків за реєстрування та участь у змаганні, і транспортні розходи, і фінансування проживання і харчування спортсменів. Настояще руководство шахти, профсоюзний комітет були дуже заінтересовані в тому, щоб спорт в нашому городку розвивався. Помогают не только нам, но и нашей футбольной команде, волейболу. То есть это люди, которые понимают важность того, что, что для нашего города является спорт. Роденські спортсмени виправдали сподівання своїх тренерів і організаторів поїздки, гідно виступивши на чемпіонаті України. В їх активі три перших, одне друге і три третіх призових місць. Переможці і призери нагороджені грамотами та медалями. Спортсмени з задоволенням діляться своїми враженнями від змагань. Вернулась с первым местом, я чемпионка Украины. Впечатлений много, потому что соревнования – это всегда очень волнительный момент каждого спортсмена, потому что мы очень готовились, и это показатель наших результатов. Это были мои первые соревнования по взрослым. Провел три боя, было 4 соперника. Два боя выиграл и один бой проиграл в полуфинале. Соперник был из Сумской области. Буду дальше тренироваться, чтобы исправлять ошибки, чтобы дальше показать хороший результат на следующих соревнованиях. С 21 по 24 мая будет проводиться Кубок мира в Венгрии. И директор угольной компании «Краснолиманская» Киселев Константин Васильевич пообещал проспонсировать это все. И будем готовиться. Кількох роденських спортсменів за результатами чемпіонату зарахували до збірної України, в складі якої вони демонструватимуть свої таланти вже на змаганнях вищого рівня. Керівництво вугільної компанії «Краснолиманська» обіцяє надалі допомагати в розвитку спортивних здібностей. Хочу поблагодарити лично Кисельова Константина Васильевича і Костінникова Євгенія Івановича за допомогу в підготовці чемпіонату України, підготовці в майбутньому чемпіонату світу. Спортсмени відзначають, що участь у кожному змаганні для них – це в першу чергу неоцінений досвід і стимул вдосконалюватися та виборювати нові призові місця. І дуже радіють з того, що у них є однодумці, готові допомогти у втіленні їх амбітних планів.